Всіх вітаю. Працюємо на Харківщині. Вже була зустріч у нас в Алках з людьми. І сьогодні продовжуємо нашу зустріч в Люботині. Видали людям гуманітарну допомогу, а також провів зустріч з громадянами. Завжди приймаємо звернення і на місці намагаємося вирішити. І були звернення від мешканців Люботина, і ми реагуємо і приїхали до Ліди Івановича, голови Люботинської міської ради. Підвели підсумки і змогли переконатися, що всі обіцянки Леонід Іванович виконав, дорогу по місті зробив, до цвинтара також дорогу зробили. І дякую, Леонід Іванович, за допомогу. Да. Звернення були такі, не потребує ремонту дуже дорога на ПМС, район Леонід Іванович. Каже, що заплановано, так? Так, зробити. Так, вона дорога є, але вона не така якісна. Сьогодні треба грейдер, щоб він відпрацював там, але він сьогодні у нас на капітальному ремонті, і ми сподіваємося, що найближчі дні буде грейдер, і ми будемо працювати обов'язково одну з перших доріг якраз на ПМС, той район, де дійсно там потребує на сьогоднішній день роботи. Ми будемо її обов'язково виконувати. Дякую. І є ще одне звернення, і тут треба вже нам включатися на рівні області. Перевізник, який працює в Люботині, скажімо так, маршрутне перевезення, дотаційний, і не дуже вигідно тут працювати саме по самому Люботину. І от від людей була скарга, що що або маршрутка не приходить взагалі там, да, сьогодні Володимир приймав це звернення якраз. Ніякий комфорт, да. Ніякісне обслуговування на цих маршрутах. Да, і ми от якраз просто ми намагаємося війти в зрозуміти, чому така ситуація. Ситуація така, немає конкуренції, немає достатнього сервісу. Як зробити, який вихід звідси? Є один вихід. Вихід такий, щоб маршрут, який обслуговується з Харкова до Люботина, також обслуговував по Люботину, тому що з Харкова до Люботина вигідно перевізнику возити, а це інший перевізник, а по місту Люботину він живе на дотації, скажімо так. Вже поспілкувався з заступником голови обласної адміністрації, паном Харнамом, пообіцяв втрутися в це питання. Сподіваюся, що питання буде вирішено, бо має бути справедливість. І якщо вже одна дорога обслуговується на Люботин, то можна і взяти. Ну, це такий вихід один. І Люботин пропонує віддати цей маршрут по самому місту, да? Тому, хто здійснює перевезення Харків-Люботин. Ну, тобто, якщо думати про людей, то це буде правильно. Сподіваємось на вирішення цього питання. Леонід Іванович, дякую вам за роботу. Дякую, Павло Миколаївич. Дякую вам за ту підтримку, яку на протязі всього періоду війни ви поряд з нашою громадою надаєте допомогу нашим мешканцям, нам поради надаєте. По цьому маршруту, те, що ви говорите, дійсно там головне питання в тому, що є один перевізник і конкуренція відсутня, тому що інші перевізники, коли ми проводимо конкурси, не приходять взагалі, тому що вони розуміють, що економічно це не вигідно їм. Тому на сьогоднішній день дійсно ми по нашим розрахункам ми розуміємо, що якщо буде маршрут Харків-Люботин, і він буде задіяний спільно з маршрутом по нашій громаді, то це буде економічно вигідно перевізнику, і це буде дійсно якість перевезення, і від цього виграють не тільки перевізники, а в першу чергу члени громади, які користуються. Тому що більшість працюючих у нас працює в місті Харкові навіть сьогодні. І багато людей хотіли б все ж таки, щоб мати таку можливість по нашій громаді мати якісного перевізника. Той перевізник, який є сьогодні, ми розуміємо, що в нього є великі проблеми по цьому питанню, в нього немає фінансових ресурсів для того, щоб придбати новий парк, а інші не приходять. Тому сподіваємося, що дякуючи вам, Павло Миколаївич, ви звернулися зараз при нашій присутності до заступника губернатора для того, щоб вони допомогли вирішити це питання. До цього часу ми зверталися до керівників, які відповідальні по цьому питанню, але, на жаль, я не можу говорити, що на сьогоднішній день війна, і
Може ж, є інші причини, які заважають провести цю роботу, але все ж таки сподіваємося, що на сьогоднішній день це питання буде вирішено на користь громади. Дякую. Дякую. І дійсно, це залежить тільки від обласної адміністрації, тому думаю, що допоможуть. По крайній мірі, заступник пообіцяв, а це в першу чергу це безпека людей. Тобто, якщо буде якісний автопарк по Люботинській громаді, перевізник зможе тоді придбати нормальні автомобілі і вчасно працювати, здійснювати сервіс. Це в першу чергу безпекове питання. Тому будемо дуже сподіватися, що питання буде вирішено. Дякую Володимиру. Дякую нашому депутату Володимиру Івановичу, заступники. Працюємо далі. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!